Тиждень, що минув, приніс багато тривожних повідомлень щодо ситуації на Запорізькій АЕС. Українська військова розвідка заявляла, що Москва все ще не відмовилась від планів теракту на станції, а лише відклала їх. Енергетики схвильовані, бо український персонал АЕС відмовляється працювати на Росію, і РФ завезла на об'єкт працівників Росенергоатому, тобто новеньких, які не дуже то й тямлять у специфіці української станції. МАГАТЕ повідомляла, що інспектори агентства так і не отримали доступ на дах АЕС, який, за даними, що мають у Києві, може бути замінованим. Але і це ще не все. Екс-міністр екології України Юрій Костенко, який тримає руку на пульсі, оскільки постійно на зв'язку із проукраїнськи налаштованими співробітниками АЕС, впевнений, що небезпеку применшують. У вас є досвід ліквідації ядерних аварій чи катастроф у країні, яка воює, у воюючій країні. Такого досвіду ніде у світі немає і не було. І тому стверджувати, що Запорізька атомна станція знаходиться у безпеці, я можу абсолютно відповідально заявити. Це повторення тез Кремля. Серед можливих загрозливих варіантів розвитку подій Костенко якраз і називає сценарій Фукусіми – вибухів 2011-го на японській АЕС, які тоді не змогли передбачити. Коли внаслідок припинення охолодження активно виділяється водень, змішуючись з киснем, утворюється вибухова суміш, яка розносить оці надпотужні споруди над реакторами, гермоболонки. Як курячі яйця розлітаються, ці гермоболонки, від такого потужного вибуху. Це найгірший сценарій, який можливо повторити на Запорізькій атомній станції. Тому еколог і вимагає тиснути на Москву, мовляв, коли Кремль погрожував задіяти ядерну зброю на українському фронті, то Захід одразу заявив про наслідки, і це стримало Росію. Так само, каже, діяти треба і зараз, наперед заявити про ціну для Кремля і особисто для Путіна. Тоді ж знайшлися аргументи у військових експертів, у політиків, якими вони примусили Путіна відмовитися від цієї божевільної ідеї. Я абсолютно впевнений, що сьогодні настав час зробити точно такі ж попередження Путіну про наслідки, в тому числі й персональні для нього, якщо він наважиться на ядерну аварію на мирному атомному об'єкті. Аналогічні меседжі про необхідність вже зараз заявити про покарання для Москви, якщо на атомній станції станеться будь-що позаштатне, лунають і з іншого боку океану. Генерал Ходжес, наприклад, каже про необхідність створити поіменний перелік всіх росіян, які мають відношення до захопленого атомного об'єкту, від чиновників до тих, хто зараз взяв на себе керівництво АЕС, щоб не лише у Кремлі, але й на місці знали, якщо щось станеться, відповідати їм. Прізвища відомі. По всьому ланцюжку має бути відповідальність від російського командира на місці і аж до самого верху. Всі вони мають знати, відповідатимуть. У них постійно у грудях повинно давити від розуміння, про них особисто все відомо міжнародній спільноті. І якщо там щось станеться, їх усіх притягнуть. Я навіть виступаю за публікацію їхніх імен і фотографій, щоб ми всі знали, хто насправді несе відповідальність. Так само Ходжес радить добиватися, аби Білий Дім вже зараз цілком офіційно заявив про наслідки для Росії як держави. Бо це тільки здається, що всі санкції начебто вже запровадили і немає чим погрожувати. Президент США має особисто заявити, якщо щось трапиться, якщо станеться катастрофа, то будуть катастрофічні наслідки для Росії. Якщо вони це зроблять, то заплатять величезну ціну. Як командувач, який за десятиліття військової кар'єри організував не один контрнаступ, генерал дає і прогноз щодо особливостей просування українських військ у цьому напрямку, зважаючи на необхідність бути обережними під час проведення будь-яких бойових дій в районі станції.
Я очікую, що будуть спроби українців ізолювати атомну електростанцію, відрізати її від будь-яких інших російських сил, а потім дати росіянам можливість залишити АЕС. Сказати, дивіться, вам не потрібно тут помирати, ви можете залишити об'єкт. Або йдіть, або здавайтеся. І вам не потрібно повертатися в Росію, якщо ви цього не хочете. Але з АЕС таким чином можна ізолювати, і Україна матиме зовнішній контроль. Я сподіваюся, що це стане частиною загального плану. Так, тут питання, наскільки українці готові ризикувати, бо ніхто не хоче загострення, використання артилерії, мінометів, ракет чи будь-якого іншого озброєння на АЕС чи навколо неї. Що ж до ситуації в цілому, то Ходжес все також оптимістичний щодо майбутніх результатів українського контрнаступу і підтверджує свій прогноз щодо можливості повернути Крим. Але це не станеться саме по собі, є передумови. Тут не має бути жодних затримок із тим, як Захід продовжить надавати Україні зброю. І я очікую, що США продовжуватимуть робити це. Хоч я хотів би, щоб ми робили більше. Надавали високоточну зброю дальнього радіусу дії, а також літаки F-16, щоб допомогти. А ще безпека Європи стане потужнішою в момент, коли Україна таки приєднається до Альянсу. І все більше країн та впливових осіб бачать, що шлях вперед – це таки залучити Україну до Альянсу. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».